До уваги батьків через аварію на мережі котельні, що на вулиці Лесі Українки, 4. Кілька загальноосвітніх та дошкільних закладів міста завтра залишаться без опалення. Це дитсадки номер 2, 6, 20, 26, 36, школи 10, 14, 15 та 17, а також два спеціалізовані заклади – початкова школа з поглибленим вивченням основ економіки та загальноосвітня школа першого ступеня з поглибленим вивченням іноземних мов. Наклалось дві ситуації. Перша – це те, що аварія відбулася на котельні, на мережі, і вона сьогодні до кінця дня буде усунута. Але є друга проблема, що ми після закінчення опалювального сезону завжди плануємо весняний профілактичний огляд мереж водопостачання і зупинку водопостачання. І якраз це відбувається сьогодні. Тому котельню, після того, як мережу відлагодять, котельня не зможе запуститися, поки система не буде заповнена водою. Мережу ми все рівно відновлюємо, але котельню запускати вже не будемо, тому що в п'ятницю вже буде плюс 19. Якщо хто має можливість, завтра зможе залишити діток вдома. Заклади наші, загальноосвітні, дошкільні навчальні заклади, не будуть закриті. По мірі можливості зможуть нагріти приміщення і по максимуму десь проводити прогулянки. Тому попереджуємо, щоб дітки були одягнуті потепліше. В школах, згідно графіку, згідно плану, у нас проводиться День цивільної оборони. Тому будуть скорочені уроки, я думаю собі, що теж проблем не повинно виникати. Додамо, через прогнозоване до кінця тижня потепління вже невдовзі мають намір припинити теплопостачання і інших навчальних закладів міста.